окупанти в Маріуполі розпочали нову хвилю від'єму приватних квартир маріупольців. В різних районах міста з'явилися оголошення про те, що по квартирах буде ходити спеціальна комісія з ЖЕКа, яка буде перевіряти документи у мешканців приміщень. І на право власності, якщо таких документів немає, то квартири будуть віджимати, відверто кажучи, людей виселяти на вулиці або, в кращому випадку, переселяти у гуртожитки. Як насправді реагують зараз маріупольці на такі нові загрози, які дії вони чинять для того, щоб не допустити втрати даху над головою? Що взагалі відбувається з нерухомістю зараз у Маріуполі? Про це я вам розповім. Мене звуть Анна Романенко. Я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі і цікаві речі, які пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам це цікаво, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте те, що ви почуєте. А якщо ви знаходитесь і чуєте нас з окупованих територій, то, будь ласка, розказуйте і свої історії, доповнюйте те, що я кажу. Якщо я десь помиляюсь, виправляйте мене, бо ми разом збираємо по крихтах ту інформацію про життя Маріуполя, яке там зараз є. Це дуже і дуже важливо. Дякую вам. Ну, а розпочати я хочу з коротенького фрагменту відео, яке, можливо, багато хто вже з вас бачив. Це відео проєкту «Мирні», яке роблять росіяни, окупанти, не тільки в Маріуполі, взагалі на території окупованої Донеччини. І нема слів для того, щоб спокійно про це переповідати. Останнє відео, яке вони зняли, присвячено нерухомості у Маріуполі. Подивіться. Квартиру к продаже не готовили, даже не вывезли мусор. То есть, чтобы, например, даже повысить стоимость, можно было хотя бы вывести мусор отсюда и, ну, голые стены продавать. Да. А вот так, когда сюда заходишь, впечатление, конечно. Мы видим, что собственники этой квартиры покидали в спешке, в большой спешке свое жилье, при этом оставив все, и личные вещи, и детские вещи. Мы видим и манежек. То есть, вернуться сюда и убирать, для некоторых это большая трагедия. Люди не могут вернуться и видеть все свое вот в таком состоянии. Поэтому они готовы продать вот так, как есть. То есть новые жильцы должны принять это и уже делать свой выбор. Прямо с утра можно смотреть на море. С утра можно смотреть на рассвет. С чашкой кофе. Я не знаю, чи не забанить мене раптом YouTube, якщо я скажу слово «потвори». От ці, хто там в кадрі, особливо та росіянка, да і дехто з риелторів, які тут розповідають про відновлення житла. Вони просто потворні і мерзенні. Особливо, коли вони ходять по зруйнованому щастю, переступають через іграшки, роздивляються манежики і кажуть про те, як прекрасно пити каву от з балкону цієї зруйнованої чужої квартири. Хочеться, чесно кажучи, ладно, не буду казати, то точно забанить YouTube і не допоможе просуванню цього відео. Але ви зрозуміли, який у мене особисте бажання виникає в цей момент. Що більше цього здивує цю росіянку? Її дивують дві речі. По-перше, те, що маріупольці, які рятували своє життя і життя своїх дітей від російських бомб, від неї, потвори особисто, поспіхом збираючись, взагалі не збираючи речі, не приїхали і не прибралися в своїй квартирі, зруйновані перед тим, як її продавати. Ну це просто цинізм, якщо це, ну, це культурна альтернатива всіх інших слів, які у мене зараз впливають в голові. Інша річ, яка дуже дивує цю пані, це те, що це високі ціни. Занадто високі ціни. Вони, власне, такі самі, як у Ростові, на думку російському, але квартири за таку ціну у Ростові, вони з ремонтами, цілі, непошкоджені, без дир від бомб у даху, без зруйнованих простінків і так далі. А в Маріуполі це саме руїни. В випадку приватного сектору, та ще і міни, бомби у нерозміновані, у подарунок, так би мовити, у довісочок. От як пояснити цієї пані,
що відбулося, да? Ну, якщо вона не хоче бачити, закриває очі на очевидні речі, то нема що й пояснювати. Ну, проблема, з якою стикаються росіяни зараз, і про яку кажуть, до речі, і ріелтори, це те, що, по-перше, лише росіяни можуть купувати нерухомість в Маріуполі. Про це я вам розповідала, і посилання на це відео, про яке я вам кажу, буде зараз, з'явиться зараз в описі до цього відео. Ну, а друга річ важлива, це те, що попит росіян, які приїжджають з так званої Великої Росії, набагато вищий, ніж пропозиції, бо цілого житла в Маріуполі вкрай мало. То що робить окупаційна влада, щоб допомогти громадянам Російської Федерації отримати загарбані, вкрадені квадратні метри, вкрадені у маріупольців, квадратні метри житла на березі моря? А вони вигадали нову штуку, в принципі, не дуже нову, вони її проворачують як мінімум вдруге, а можливо ж вже і втретє. Це обход, поквартирний обход будинків, перевірка документів на право власності житла для того, щоб з'ясувати, хто саме мешкає у вцілілих квартирах. І якщо у людей, які знаходяться у приміщеннях, цілих приміщеннях Маріуполя, документів на право власності немає, можливо, вони згоріли, або, можливо, це квартири родичів, які не можуть повернутися з різних причин у окуповане місто, то вони просто виселяють тих людей або переселяють їх в гуртожитки. Ну, а квартири продають. Продають кому? Звісно, що росіянам. Така історія вже відбувалася минулого року. Тоді переважно ці комісії ходили по Приморському району, тому що це найпривабливіший район у місті був раніше і залишається зараз. Вигляд на море, краєвиди парку, Приморського парку, особливо все ж таки море, це те, що дуже манить сибіряків, бурятів, башкирів та й будь-якого іншого регіону Російської Федерації, де немає моря. І от за це вони готові вбивати нас, маріупольців, ну от щоб пригарбати не за дорого оці квадратні метри. І от нова хвиля такої перевірки квартир. Цього разу, як кажуть дописувачі, декілька оголошень побачили в центральному районі Маріуполя, конкретно на 20-му мікрорайоні. Особисто люди, з якими я спілкуюся в окупованому Маріуполі, таких оголошень на 20-му мікрорайоні не бачили. Але можливо, що вони були зірвані місцевими мешканцями. Цього я зовсім не виключаю. Тобто на зараз найбільше цікавлять окупантів лише два райони міста. Це центральний і приморський, тому що інші райони знаходяться в такому непривабливому стані, що продати там іпотеку практично неможливо. Тому найбільша загроза для житла, вона саме там, де саме для цих районів. Якщо у вас квартира біля центрального переходу, пішохідного переходу або драматичного театру, або біля центрального ринку, також дуже цінуються квартири на 17 по 23 мікрорайон. Якщо ваші квартири там, то стережіться. Вони у зоні ризику. Ну і, звісно, весь Приморський район без виключення. Що кажуть маріупольці на такі дії окупантів, да, от на ці перевірки, які розпочинаються зараз цими днями? Вони кажуть, що просто не будуть відчиняти двері. Я взагалі-то після спілкування розумію, що настрої в цілому маріупольців, які не виїжджали з міста, останніми днями трошки змінилися, тому що люди перестали, навіть не те, що перестали боятися, вони просто трошки за ці два роки відійшли від шоку, відійшли від стресу, трошечки підлікувалися після посттравматичного синдрому, який вони отримали всі без виключення під час тотального бомбардування міста, і починають чинити опір просто тому, що їм нема вже більше чого втрачати. Люди кажуть, згідно Конституції Російської Федерації,
У квартиру може потрапити стороння людина лише з двох причин. Якщо є федеральна постанова, якась федеральний закон, або якщо є рішення суду. У випадку з Маріуполем, а не федеральних законів, постанов, наказів, а не рішень суду про примусове проникнення людей, якихось там, да, із ЖЕКів у квартири, не існує. А значить, немає підстав відчиняти їм двері. Власне, саме це я і раджу робити всім, хто залишається зараз в окупації, хто охороняє квартири своїх рідних від відвертої крадіжки. Да? От не відчиняйте двері. У вас є на це права навіть за російськими законами. Друге, що кажуть маріупольці, це вони не переоформлюють свої квартири за російським законодавством. Максимально тягнуть з цим моментом. Взагалі, наказом російського федерального уряду всі маріупольці мають перереєструвати своє майно за російським законодавством до 1 січня 2026 року. І маріупольці кажуть, от буде 26 рік, тоді і поговоримо про документи, про право власності, майно і таке інше. А поки що нема про що говорити. Зі свого боку, вони не поспішають до цих так званих МФЦ, так називають росіяни, багато наш адміністративний центр з надання адмінпослуг. Так от вони не поспішають до цих МФЦ, тому що там не приймають копії документів. Там вимагають лише оригінали і замість оригіналів, тобто забирають у тебе оригінали документів на твою квартиру, а замість видають розписочку, що вони документи взяли. В разі того, якщо чиновник загубить ці документи, він просто перед тобою вибачиться, бо ніхто не буде замість тебе відновлювати ті документи. І тому люди просто не несуть. Вони бояться, що ті документи можуть загубиться випадково в інтересах певних осіб, яким сподобалась, наприклад, ваша квартира. Ну, все як після революції, або як в сталінські часи, коли деякі радянські громадяни стукали на сусіда, щоб отримати його квартиру в комунальці. Ну, така відома історія, не буду на цьому зупинятися. Тобто дві важливі речі, які зараз роблять маріупольці в окупації для того, щоб не тратити своє майно. Ще раз підкреслюю. Перше, не відчиняють двері перевіряючим комісіям, нікому не показують ніяких документів, тому що мають на це повне право. І друга річ, не переоформлюють своє житло по законах Російської Федерації. Будемо дуже сподіватися, що до 2026 року цього робить і не доведеться. І що російська влада таки буде тікати від Маріуполя, якомога далі захоплюючи все своє барахлішко з собою. Бо нам росіянського нічого не потрібно. І наостанок от себе додам. А що якщо нам наказати росіян на гроші? І якщо можна продавати саме росіянам свої вцілілі квартири, а потім після деокупації Маріуполя ці квартири можна спокійно повернути до себе і гнати росіян поганою метлою з нашого міста, то вони просто заплатять двічі. Спочатку, коли будуть купувати те, що їм не належить, ну а друге – у вигляді репарацій. Дякую, що слухали і не забувайте підписуватися на канал.